Часто батьки проблемних в лапках дітей роблять винуватими в певних негараздах їх друзів, школу і соцмережі. Насправді, останнє не варто вважати суцільним злом. Це лише сучасний варіант комунікації. Що ж до суїцидальних настроїв, які начебто зараз панують у всесвітній мережі, то, власне, з мережею вони не пов'язані. Групи учасників, яких доводять до самогубства, з'являються наче гриби після дощу. Щоправда, адміністрація сайтів почала доволі активно їх блокувати. Втім, діти все одно потрапляють до них щоденно і сотнями. Тетяна Куємжи, менеджер інтернет-маркетингового агентства «Сайконікс», мама восьмирічної дівчини. Стурбована тривожними повідомленнями про дивні групи у соціальних мережах, вирішила особисто перевірити, що це таке. Окрім вже добре відомих всім синіх китів, тихих будинків відкрила для себе вогняну фею. Тетяна розповідає, що їй відомо про 5-річну дівчину, яка через завдання цієї групи серйозно постраждала. У неї більше 70% ожогів тіла. Це гра фей, фея огня, може бути, слышали. Ходить картинка, і коли я підняла питання зі своєю дочкою, вона вже об этом знала. Об этой игре, где нужно ночью встать, включить газ, комфорки все включить, лечь спать, утром встать, включить свет. Ти превратишься в фею огня. Тетяна каже, що існують навіть ігри для андроїд-пристроїв. В такому випадку зберегти таємність від батьків легше. Жінка і сама вступила в одну з таких груп. Існує доволі жорсткий відбір, хто залишиться серед обраних. Учасниками маніпулюють з першого до останнього завдання. Предметом маніпуляції може бути і любов дітей до своїх батьків. Організатори цих груп вони називали дітей «ви избрані, ви лучше, ніж інші». Тобто да, вони діяли конкретно вот на самолюбие ребенка, ну, вот как я считаю, по моїм наблюдениям. Я получила потом ще одне завдання. Нужно було на листе написать «Я одинок», сделать фотографию, потом этот лист сжечь и процесс сжения тоже сфотографировать и выслать кураторам. Потом эту группу заблокировали. Такому впливу з боку сторонніх людей найбільше схильні діти віком від 10 до 15 років. Саме у цей час підліткам стає важливою думка однолітків. Виникає бажання вступити до певної елітної групи. Протистояти цьому на рівні соціальних мереж безглуздо, кажуть психологи. До цього додається бажання підлітка виділитись серед інших. І добре, якщо б у сучасному суспільстві це не було модним. Останні дослідження довели, що заохочення до суперництва – більша мотивація, ніж похвала. Але це добре лише в спорті. Подібні групи ж не всіх беруть. Елемент унікальності це провокує ще більше. Виконай завдання, покажи, що ти гідний. Діти, які вступають до зазначених спільнот, потрапляють спочатку на гачок контекстної реклами, а потім з кожним працюють індивідуально. Тривожним є інший момент – чому саме діти хочуть потрапити до синіх китів та інших подібних груп? Мабуть, тому, що вдома не все гаразд. Психолог з 30-річним стажем Олексій Васильєв каже, за його практики тільки двічі зустрічав підлітків, чиї проблеми сформовані без участі батьків. Як правило, рідні майже ніколи не цікавляться тим, що дійсно цікаво їх дитині, нав'язують свої власні інтереси. Боротися з групами фактично немає сенсу, вони з'являтимуться в тому чи іншому вигляді все одно. Адже хворих соціопатів, які реалізують себе в них, вистачає. Це люди, які буквально насолоджуються своєю владою і вправно маніпулюють іншими. Ефективною може бути тільки профілактика і робота з дітьми. Їх треба навчити користуватися соціальними мережами. Та й взагалі пам'ятати, що саме батьки є вікном у реальність для дітей. Всьому у житті навчають саме вони. До речі, прив'язувати суїцид, дитячий, в тому числі, до подібних груп теж не зовсім вірно. Кількість самогубств невпинно зростає з 1999 року. І це загальносвітова тенденція, пов'язана вона з соціально-культурними змінами, а не з розвитком інформаційних технологій.